Леонід Макарович, моє вам вітання. Вам також. Скажіть, будь ласка, 28 років незалежності. Взагалі, якою ви зараз бачите нашу країну? І 28 років – це мало чи вже багато? Ну, почнемо чи мало, чи багато. Я думаю, для держави це не дуже багато. Тому що ми знаємо країни, наші партнери, скажімо, Франція, Великобританія, Німеччина, вони тисячоліття. І проживши тисячі років, вони ще вирішують і будуть тривалий час вирішувати і свої внутрішні, і свої зовнішні проблеми, тому що вони в них є. Вони їх не шукають. Так само і Україна. Вона жила в Радянському Союзі, жила до Радянського Союзу, в царській Росії. Це були століття, і за ці століття ми виробили в собі надзвичайно складні якості. І одна з них – це рабство. Рабство і схильність вважати, що вождь або партія, або влада може все. А людина може тільки одне виконувати. Це філософія покори. Вона призводить до того, що влада може діяти, як вона вважає за потрібне. Вона може бути політичним інфантилем. Вона може бути сакральним вождем, присланим або надісланим нам звідкись. І ми повинні його слухати. Тому в даному разі мало, щоб змінити це все, що ми набули, що ми носимо в собі, в серці, в розумі, в поступках своїх. Але з точки зору виконання тих завдань, які були поставлені ще в 91-му році, то це багато. Тому що за цей час наші сусіди зробили набагато і набагато більше, ніж ми. Ну, скажімо, порівняю з однією країною – Польщею. Ми починали приблизно, не приблизно, а навіть починали ми з старту, кому Україна була набагато попереду порівняно з Польщею. А зараз ми висаємо від неї втричі. І щоб, скажімо, наздогнати сьогоднішню Польщу, розрахунки показують, нам потрібно не менше 50 років. Уявіть собі таку ситуацію. Бідність найбільша в Європі, корупція також не на першому, не на останньому місці. Війна, кров, жах, розруха, втрата територій. Ну, звичайно, це вже проблеми нашого життя. І створені вони не українським народом, а створені, перш за все, владою, політичною елітою, яка не зуміла використати шанс, наданий історії Україні, і будувати спільно, об'єднавши зусилля, українську незалежну державу. Пане президенте, а де ми втратили найбільше за ці 28 років? Як ви вважаєте? І коли? Ну, найбільше втрати – це були останні 5 років. Ну, навіть, скажімо, не 5, а 10, я б так сказав, років. Найбільше були втрати. І втрати, головно в чому? Зневіра людей до майбутнього. Ми втратили віру. І от коли я спілкуюся, мені доводиться спілкуватися з різними категоріями людей, молодими, більш літніми, то, як правило, завершується розмова тим, що нема в нас перспективи, нема в нас майбутнього, ми залишаємо Україну. Кожен рік з України виїжджає мільйон людей шукати кращої долі. Мільйон. Не всі вони повертаються. Я собі
Думаю, якщо і так буде тенденція продовжуватись, то ми залишимось без найбільш енергійних, найбільш досвідчених, найбільш освічених молодих людей в Україні. Тобто все можна подолати, якщо є люди, які хочуть цього. І можна зупинитись перед простими речами, коли нема кому їх виконувати. Ну, зараз прийшли саме ці люди, які хочуть, які впевнені, емоційні дуже, амбіційні. Ви довіряєте цій молодій команді? Ви вірите в неї? Ви знаєте, настільки було зневіри, я 22 роки спостерігаю за ситуацією, не будучи у владі. Ну, ви знаєте, це цікава просто практика, тому що коли ти у владі, ти думаєш по-іншому. Влада настільки тисне, настільки різні інформації, відповідальність і страх перед прорахунками, до чого це може призвести, пошуки. Весь час ти в цьому котлі, як кажуть, варишся. А коли ти без влади, ти можеш спокійно аналізувати. Так от я спокійно аналізую всі ці роки. Я думаю, що є всі підстави сказати, що політична еліта України не зуміла запропонувати українському народові такий сценарій розвитку, побудови і розвитку України, її внутрішньої і зовнішньої політики, який вимагає час і вимагає український народ. Не зуміла. Влада жила сама по собі, народ сам по собі. Вододіл між владою і народом весь час поглиблювався і поглиблювався і досяг такої межі, коли народ не просто не сприймав, а ненавидів влади. Це дуже вже складні речі. Не сприймають. Це означає, що разом щось шукають. А коли ненависть, а ненависть ну, просто буяла, то це зовсім інше. Так от молода команда прийшла на фоні такого стану, коли народ бідний, влада не користується повагою і сама очолила фактично ці негативні процеси, які відбувалися в Україні. Влада очолила корупцію. Це не секрет нікому. І влада не шукала шляхів подолання, а в цій системі корумпованої влади, корумпованого механізму управління державою, вона жила припиваючи. Тому молода команда прийшла саме на цій хвилі. І народ, я б навіть так сказав, вона не прийшла, її привів народ. 73,5% одержав президент Зеленський на виборах. 254 місця в парламенті зайняла команда «Слуга народу». Це мільйони і мільйони людей. Мільйони. Вони сказали, що не хочуть жити так, як жили, що вони більше не довіряють цій владі, яка була, і хочуть нову владу, нове бачення, нова філософія життя, нові зміни, які повинні призвести до нового порядку розвитку України. Я вірю на сьогодні, що ця влада хоче це зробити. Є одна річ, яку ми повинні всі пам'ятати. Не можна те, що робилося так довго, погано, зробити за місяць добре, не залишивши ніякого сліда. І тому особливість нинішнього етапу розвитку України полягає в тому, що нова влада натикається на страшенний опір. От я дивлюсь у Верховній Раді. Що відбувається зараз?
Я хочу, задаю собі журналістам всім запитання. Скажіть, це дійсно опозиція в нас у Верховній Раді? Що таке опозиція? Це коли для кожної політичної сили питання суверенітету, незалежності, свободи, демократії, прав людини і так далі є непорушними. А розбіжності є в тому, як знайти кращі шляхи вирішення саме цих питань. Розбіжності. Як в всіх країнах так. У нас опозиція пропускає свої думки, свої концептуальні погляди через ненависть. Ненависть до нової влади, тому що вони програли. Вони не можуть їм пробачити. Ви вдумайтесь, виступає, скажімо, з Верховної Ради представник Європейської солідарності і на весь світ каже, що в нас зелені чоловічки захопили владу. Вдуматися, це ж і причому з таким невинним обличчям. Ну, просто тільки не Мона Ліза, все є останнє. Навіть не розуміє, що вона ображає в даному разі не депутатів, які сидять в залі, хоча це образа всієї фракції, цілком зрозуміло. Вона ображає весь народ, який проголосував за це. А це 13 з хвостиком мільйонів людей. Ображає. Потім каже, а я ж нікого прізвища не називала. Коли б і після цього фракція виходить на трибуну, захищає так звану демократію у даному разі. Верніше, так звану свободу слова. Скажіть, це повага до нової влади? Я вважаю, що це спроба відверта, цинічна, глибоко продумана, заважати новій владі діяти так, як хоче український народ. Я не говорю, що влада нова не помиляється чи не буде помилятися. Ну, це просто було б несерйозно, би я так сказав. Але якби ми були всі разом і не жили помстою за те, що вони програли, а програли вони не тому, що їм заважав Зеленський, а програли тому, що вони довели Україну до такого стану, що народ їх просто сказав, ми вас не хочемо бачити. Так змиріться треба з цим, просто змирітись і почати діяти в інтересах України, а не проти України. Мовляв, це вони діють проти влади, яка з їх точки зору робить щось не те. Але поки що нема ж нічого такого, щоб вони сказали не те. Дайте час. Місяць фактично Верховна Рада не давала, не приймала жодних пропозицій президента Зеленського. Закони, кадри, все зустрічала в штихи. Штихи. Багнети. Ставила палиці в колеса, як тільки могла. Цинічно, з посмішкою. А коли сказали, що це свобода слова порушується, всі виступили, я маю на увазі партія, фракція, що, мовляв, порушується свобода слова. Треба дивитися, де свобода слова, а де образа. Це різні речі. Під виглядом свободи слова можна наговорити таке, що це буде не на користь, а проти України. Все можна розмити, все можна розмити. Якщо голова Верховної Ради після того, коли 15 разів поставив питання на голосування, і врешті-решт проголосували, і він з великим ентузіазмом верещить «Слава Україні!», то він принижує цей лозунг, який був
висунутий борцями за Україну, справжніми борцями, а не фальш, яку вносить українську політику. Ось в чому є суть. Суть в тому, що ці люди не дозріли до інтересів України. Вони залишилися на рівні, якщо не відкритих, то закритих ворогів українського народу. Я не боюсь цього слова. Тому що ті люди, які сьогодні не хочуть разом працювати заради України, заради, щоб вирвати Україну з цього багна, в якому вона знаходиться, вони не це роблять, а шукають. У мене таке враження, вони тішаться, коли хтось робить найменший прорахунок, тішаться. Але їм ніхто не винен в цьому. Вони саме призвели до цього. У них вже був час. Не був час. Не було 5 років. Працюйте. Люди повірили, проголосували за президента активно. Повірили в те, що зміниться ситуація на краще. Я не кажу, що нічого не зроблено. Це було б абсолютно неправильно. Зроблено і з точки зору зміцнення війська, з точки зору виходу в Європу. Але порівняно з тими проблемами, які є, це все покривається пухом. Його не видно. Тому що народ сприймає владу через кишеню, через своє життя, через своє горе, через смерть, через кров, через те, що як люди живуть і як вони страждають. От, і тому ті великі так звані ідеї, що вони там щось десь колись зробили, навіть якщо зробили, їх не видно. Їх не видно. І не видно тому, що на одному боці щось робилося, на другому стільки проблем заганялось в глибину, що вони закривали все, що тільки можна було зробити. До речі, багато людей сприймали Зеленського, вони вважали, що ті дні, 100, які були надані йому, що він закінчить війну. І почалась вже критика. 100 днів минуло, не зробив, те не зробив, війна не закінчилась. Чи взагалі можна було закінчити за 100 днів? І як ви оцінюєте його 100 днів? Знаєте, чи не замало це? Я вам скажу одне. Війну легше розпочати, ніж закінчити. Розпочата війна залишає завжди слід. Кров, ненависть, образи, не тільки моральні, фізичні, втрати. І тому за війною йде стіна несприйняття ворога. Люди стають ворожими до іншої сторони. Я весь час спілкуюся, часто спілкуюся з російськими засобами масової інформації. Я їм кажу, давайте зупинимось перед сплюндруванням України. Не робіть з України ворога. Тому що наших військ на вашій території немає. І ми не заважаємо, не вчимо Росію, кого обирати, кого слухати, як жити. Ми кажемо, не чіпайте нас. Залиште нашу територію. І ми розберемось самі. Не розуміють вони цього. І те, що закінчить війну, як обіцяв тоді Петро Олексійович, що за 2 тижні він її закінчить. Ну, це дитячі казки, які закінчились відомо чим. Не можна так швидко. Але ми повинні врахувати, що кроки в цьому напряму певні робляться. Ну, скажімо, що означає виконувати домовленості? Телефонні розмови Зеленського з Путіним про обмін полоненими 35 осіб були виконані не тільки Зеленським, а і Путіним. І обмін відбувся. Зараз почали говорити, як це так, що, мовляв, от обміняли там когось не того. Це зрада, вони зараз кажуть. Зрада, вже зрада пішла. Тобто є група людей,
так звані патріоти, я їх так називаю, України, я слово «так звані» ще раз наголошую, які будь-які кроки оцінюють як зрада. Ви запитайте родини цих 35 людей, які повернулися, запитайте їх. Хто не бачив в аеропорту сліз людей, щастя людей, які обіймали своїх рідних? Хто не бачив? Так кого ви запитуєте, я не розумію. В чому зрада? Зрада в тому, що це не вони зробили. От якби вони це зробили, це була б величезна, світового масштабу перемога. А коли це зроблено було спокійно, по-людськи. І за такий швидкий час. І за короткий час. Перше. Друге. Розмова Зеленського з Макроном, крім розмови по телефону з Путіним, розмова з Меркель. От буде розмова з Трампом, я сподіваюся, швидко. Свідчать про те, що ці країни по-новому почали дивитися на Україну. Що вона почала по-людськи оцінювати ситуацію і думає категоріями людяності, а не категоріями помсти чи категоріями «я зробив, я сказав, я дав доручення, завтра буде краще, ми обіцяємо». Просто спокійно робиться те, що має робити президент і його команда. Тому, не перебільшуючи, знову ж таки, скажімо, якихось можливостей, досягнень, чи великого політичного досвіду цих людей, не перебільшуючи, я наголошую, влада робить те, що хоче і думає сьогодні український народ, а не те, що хоче і думає якась недолуга політична сила або недолугий політик, який носить в собі ненависть і образи. Це зовсім інша річ. Скажіть, будь ласка, погроза, що розпускати парламент не так вже і страшно, що я подивлюсь, як ви будете працювати, і за рік це був жарт такий з трибуни, чи можливо таке? Я не думаю, як це не важливо, як воно сприймається. Важливо те, що президент попередив свою команду. Коли це говорив, він мав на увазі перш за все «Слуга народу». Тому що вони сьогодні будуть визначати, маючи 250, там, 2, чи 3, чи 4, а я переконаний, що кількість їх буде збільшуватись, тому що знайдуться все ж таки спокійні, розумні, виважені люди, які будуть думати не про себе, не про свої амбіції, а про державу, про Україну. І він попередив, якщо цього хтось не захоче робити, не слухати народ або не виконувати своїх обіцянок перед народом, парламент може бути розпущений. І він буде мати найкоротше в історії життя в Україні. Президент попередив. А якщо він попередив, то вони мають думати. До цього часу все, що він попереджав, виконував. Тому людина, як влаштована, мати там каже дитині, та я тобі, а насправді нічого. Тільки загрожує, то я тебе покараю, а дитина слухає, кажуть, і думає, кажи, нічого не буде цього. Так і тут, кажи, ми знаємо, що цього ти робити не будеш, тому що ти в цьому не зацікавлений, ти зацікавлений в іншому. А він каже і робить. От якщо він привчить свою команду до такого стилю, а я вірю в це, і народ повірить в цей стиль і буде його підтримувати, то, я думаю, небагато знайдеться сміливців, які захочуть діяти супротив. Тому що він сказав, служіть народові, не будете служити, припините своє служіння, так зване.
Якщо повернутися до початку роботи Верховної Ради 9-го скликання, скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що Зеленський набрав приголомшливу швидкість оцими всіма законопроектами? Ну, я думаю, що це робиться швидко. Занадто швидко. От я думаю, а чому? Я вам назвав на початку. 50 років, щоб наздогнати Польщу. 100 років, щоб наздогнати Німеччину. Цифри просто жахливі, порівняльні. Цей рівень життя, який ми маємо, я вже не кажу, медичне обслуговування, соціальні проблеми, житлові проблеми, комунальні. Це страхіття. Просто страхіття. Я от в Києві виїхали за межі центру і вже їхати тільки вертольотом можна. Факт? Факт. І якщо зараз стати на шлях повертати, обговорювати. Ну що, скажеш, це погано? Ні. Люди хочуть краще. Але треба мати на увазі одну річ. Всі ці документи, які приймаються, над ними працювали десятиліттями часто. Вони не вперше висуваються. Імпічмент, недоторканність, все це. Верховної Ради. Я тільки знаю, питання імпічменту вже існує в парламенті 25 років. Ще при президенті Кравчукові питання імпічменту обговорювалось на Верховній Раді. Питання податків, питання зовнішньої політики, європейського вибору, відносин з Росією – все це обговорювалось десятки років тому. Напрацьовано маса документів. Маса. Їх обговорювали або не обговорювали, назад повертали, там вони лягали мертвим грузом і лежать до сих пір. Тому не нові це проблеми, які вперше в історії висуваються Україною, це по-перше. По-друге, ті проблеми вже вирішувались 100 років, 10 років, 20 років тому іншими країнами. І в нас є досвід, є бачення, і немає тільки бажання перейняти цей досвід. Тому я не роблю драматизму із швидкості, тому що для того, щоб нас доганяти, треба рухати швидко. Я тут виписав, от невідомий автор, той, хто доганяє, завжди встає. Завжди встає, він доганяє. Так от, щоб нам не заганяти, нам треба добратись до рівного ходу. А апостол Павло писав, все мені дозволено, но не все полезно. Все мені дозволено, но не все назидає. Все дозволено. Але наслідки які бачимо. Тому дозволено управляти країною дозволено, слухати народ обов'язок, виконувати обіцянки відповідальність, якщо це все об'єднати, то треба рухатись швидко. Інакше ми будемо завжди відставати. Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах, сказав Володимир Зеленський на міжнародному форумі днями. Скажіть, будь ласка, взагалі… Ще раз скажи, що ви сказали? Щастя – це бачити ворога за ґратами, а не на Мальдівах. Взагалі, як побороти корупцію в нашій державі? Ви знаєте, мені дуже сподобалось, ще там один вислів він сказав, я в прямій мові слухав, каже, що для мене щастя – це коли там щаслива родина, всі близькі, а корупціонери сидять за ґратом. Не на Мальдівах, а за ґратом. Ви знаєте, корупція в Україні досягла таких масштабів, що її зупинити неможливо вже. Можна тільки рішучими кроками. От якщо новий генпрокурор, нова прокурорська вся система, новий антикорупційний суд, який створений,
Служба безпеки, поліція, всі об'єднаються. Народ перестане боятись інформувати про корупційні дії там, де він живе, і не буде вважати, що це, ну, щось, розумієте, таке неподобство, як це так я скажу про свого сусіда, що він займається корупцією. Я багато разів був в Німеччині. Ви йдете по вулиці, стоять ці приймачі сміття, там для заліза одне, для скла інше, для паперу інше. Ви вкинули не те, йде людина, каже, забери, вкинь все. Абсолютно немає ніякого відношення. Ви заважаєте людині жити, негайно ви викликають поліцію і вас беруть за штраф або за що інше. Люди господарі, вони не хочуть, щоб частина з них жила, як в лісі. Ну, не хочуть. І мають на це право. Адже демократія – це не все дозволеність. Ми з вами демократи, у вас права і у мене права. Але якщо ви своїми правами заважаєте мені здійснювати свої права, що мені робити, скажіть, будь ласка? Я можу вас зупинити. Або ви мене. Хто з нас прав, не прав, хай вирішать люди, хай вирішить закон, хай вирішить органи, які контролюють, щоб все було по закону. А якщо цього нема, то народ не бере участі. Влада ж прагне, а народ не бере участі. Ніяка влада без народу сама нічого не вирішить. Ніяка влада. Єдина влада, яка може вирішувати без народу, і то на тривалий час, вона називається диктатура. А демократична влада повинна вирішувати разом з народом. Тому, я прихильник того, що ми повинні діяти всі разом і зупиняти тих, хто не хоче разом працювати на Україну. За останніми новинами, скажіть, пане президенте, навіщо Зеленському було розпускати ЦВК? З точки зору чесності, прозорості, вона відпрацювала чесно парламентські, президентські вибори. Навіщо це потрібно? Спробую пояснити, хоча я, чесно говоря, туди не причетний. Я дивився на цей концерт. Місяць він йшов у Верховній Раді, коли президент Порошенко і його команда прагнули створити більшість в ЦВК. Було 15, давайте 17, давайте переглянемо ці. Всі терміни, всі, я би оголошив, визначені законом, були порушені існування ЦВК. Добавляли, продовжували порушення. Всі говорили, що голова ЦВК десь там причетний до якихось схем. Президент його нагороджує. Вибори. Вибори в першому турі. Я вам скажу, стільки порушень, скільки було зроблено ЦВК, я тільки спостерігав за засобами масової інформації, які писали про це. Важко навіть уявити. Вже в другому турі так було менше. Чого? Стало видно, що які порушення не було, нічого вже не зробить. Це. Поїзд давно пішов. Я був в Дніпропетровську, зайшов в зал. Сидить 1200 людей в залі. Привіталися, ну, знають мене багато людей. Запитання, ну, кажу, перш на все, як почну з вами розмову, я хочу провести невеличке соціологічне дослідження з вами. Вибачте, не будете заперечувати? Ну, демократія повна? Ні. Хто хоче жити завтра так, як він живе сьогодні, підніміть руку, жодної руки.
Це люди прийшли. Це не актив, як збирав президент України. Ні однієї руки. Другий, так само одна рука піднялась. Я кажу, поясніть чому. А що? Я не дочула, каже, вибачте. Вона вийшла на сцену і просила пробачення перед людьми, що вона... Ви розумієте, що це таке, так, якщо брати за великим рахунком? Ненависть. І після цього говорить про можливу перемогу, та ніяке ЦВК не могло допомогти. Нема ще такого ЦВК, яке могло б подолати волю українського народу. Тому, враховуючи це все, ці порушення, ці ігрища навколо продовження, імплементації різні ЦВК, президент Зеленський використав закон. Він розпустив, припинив діяльність ЦВК відповідно до закону, враховуючи те, що було порушення, антидемократичні порушення були. Демократичні, які хочеш, були порушення там. І не можна далі будувати демократичну державу, демократичну владу. Не можна далі владу будувати за волею і бажанням людей, якщо буде орган, який дає або підраховує результати цих волі народу, буде фальшувати. Не можна. Тому це ілюзії, це нав'язані ілюзії тими, хто втратив владу. Вони хочуть цим довести, що все було гаразд, що все було демократично. І раптом прийшов Зеленський і змінив ЦВК. ЦВК заслужило своєю діяльністю цього, що сталося. Головне зараз не думати про те, ну, думати можна, не вболівати за те, що було, а як зробити так, щоб більше такого не було. Оце головне. Як зараз фракції повинні попрацювати так, щоб запропонувати свої кандидатури? Як президент має подивитися, щоб не потрапили туди випадкові люди? Як зробити так, щоб, як багато говорять журналістів і не тільки, а й політиків, щоб ЦВК не було філіалом однієї партії, як було раніше, не одного, щоб не було філіалом влади? Як це зробити, щоб була незалежна центральна виборча комісія, яка буде служити Україні і буде поважати волю українського народу? І ще одне болюче питання – це реформа землі. Скажіть, будь ласка, що робити з мораторієм на землю? Продовжувати, знімати? Знаєте, тут є одне важливе питання. Ну, не одне, їх багато, але одне важливе. Земля – це особливий товар. Особливий. Значить, був такий економіст Адам Сміт, француз, здається. Він написав такі слова. Земля – мати багатства. Основа всього. Потім появився англійський економіст Вільям Петті. Він написав, добавив, каже, земля – мати багатства, а батько його – труд. Тобто, не може земля нічого дати, крім, ну, стихійно, природних якихось там речей, коли ця земля не оскраплена, не збагачена людською працею. Маркс вже добавив, що земля – це особливий товар. Особливий. Тобто тут питання в чому? Що значить особливий? До нього потрібно і особливо ставитись. Не можна його порівнювати з автомобілем або, скажімо, з рухомою якоюсь власністю. Не можна. Тобто я до чого? Поки не буде визначено,
порядок або ринок землі з усіма механізмами, з усіма найдрібнішими. Це перший раз. Друге, поки не буде визначено, а чи можна продавати сільськогосподарську землю іноземцям. Я вважаю, ні. Це моя точка зору. Це земля українська має продаватись українцям. Яка кадастр, яка ціна, яка відповідальність за землю? Взяв землю, а там ростуть бур'яни. Взяв сільськогосподарську землю і плодить бур'яни. В багатьох країнах землю забирають назад. Треба створити земельний банк, щоб земля не просто передавалась з рук в руки кешом, а через банк, щоб всі знали відкритість, прозорість. І от коли оце все буде напрацьоване, тоді можна говорити, що земля можна буде її і продавати. Ви власник землі, а продати не можете. Чому? Ну, якщо я власник піджака, я можу його продати? Звичайно. Можу. Так заберіть цю власність. Скажіть, немає у вас власності. Паї відмініть. Ну, зробіть по-людськи, а каже, дядько, робіть щось одне. Або-або. Ну, не можна ж таке, скажімо, витворяти. Ти власник, але це ілюзія власності. Ну, давай, так не можна. Тобто я до того, що якщо всі механізми відпрацьовані до дрібниць, все виписано законом, і незворотність припинення акту продажу, якщо людина використовує землю не за призначенням або проти землі, людина позбавляється власності. Землею жарти не можна чинити. На землі ми живемо, з землі всі вийшли, в землю йдемо. Це не просто так, жарт з землею. Але не можна жартувати з народом, якому формально дали землю, а кажуть, але ви її не можете з нею нічого робити. Тобто я до того, що до всього потрібно ставитися логічно, з розумом, відповідальністю. Якщо потрібно, треба провести в областях обговорення цього питання. В громадах, особливо сільських, обласних, зібрати людей, хай вони скажуть. Тут кажуть референдум, ви знаєте, я про референдум, ну я б сказав так, з побоюванням відношусь. Тому якщо людей же можна обдурити різними шляхами. І якщо вони проголосують, скажімо, не продавати, а це може бути, тоді це вже буде зафіксовано. Відмінити референдум, який призначить, можна тільки іншим референдумом. Тому тут моя думка – обговорити, провести круглі столи, телебачення, щоб поговорили люди, які живуть на цій землі, які є господарями цієї землі, а не просто людина зверху сидить ніколи на землі, каже, ями не викопала, деревця не посадила, а вона судить про землю. Не можна так. Відповідальність. Ну, подивіться, навіть з політичної точки зору, найбільша ганьба, найбільша в світі ганьба тому політичному лідеру, який продає землю. Або віддає, вірніше, землю. От, пожалуйста, Аляска продана Сполученим Штатам Америки. До цього часу в історії Росії це з'являється великою ганьбою. Ми не можемо, не маємо права поступитися клаптиком своєї землі. Іншої держави. Це наша. Це земля народу. Ніхто не має права так. Я до чого? Як цінується в політичному, в економічному, в торгово-економічному, в чисто моральному плані земля. І все це треба врахувати, все це треба
окремити в окрему таку лінію вивчення і висновки людей. Але це треба робити. І тому я не думаю, що тут треба отут поспішати не потрібно. Я думаю, що якщо завдання поставлено зняти мораторій, ну що ж, можна, але написати. Закон вступає в силу після вивчення, опрацювання і створення всього того механізму, про який ми тільки що з вами говорили. Якщо треба 2 роки, 2, 3, 4. Закон є зняти мораторій. Тому, вибачте, я забув ще одне. Ну, скажімо, сьогодні є мораторій? Є? Є. А можна назвати вам десятки людей, які мають тисячі, сотні тисяч уже гектарів землі? Де вони їх взяли? При мораторії. Де? Так, такий мораторій, вибачте на слові, при такому контролі з корупцією боротьби, як у нас велася до цього, можна через деякий час прийти до висновку, що нема землі. Ми зараз, скажімо, місто Київ ставить якесь питання провести дорогу, десь там, туди, далі, розширити дорогу. Не може. Земля вже куплена. А як же вона куплена, виникає запитання. Тому ці балачки заборонити і так далі можуть призвести до того, що ці будуть забороняти, а ці жити запритому. А Васька слухає, да їсть. Леоніде Макаровичу, і про економіку хочеться поговорити. Скажіть, будь ласка, бюджет 2020, зустрічі Зеленського з Коломойським напередодні, це якось пов'язане? Я не думаю. Взагалі, просто Ігор Коломойський вже з весною почав говорити про можливий восени дефолт. Ну, хай собі говорить. Ви знаєте, ми не повинні, я ще раз кажу, не повинні звертати уваги на заяви окремих осіб. От я зараз вийду і скажу, чекайте завтра дефолт. Ну, одні скажуть, інші скажуть, та ж Кравчук сказав. Тому не треба на це звертати уваги. Є економічні закономірності, є економічні механізми, є ознаки дефолту держави. І ті, хто сидить на цих позиціях, бачить, може бути дефолт чи не може бути. Є люди, які хочуть, щоб про них весь час говорили. Ну, не може людина, коли про неї мовчать. Ну, Герострат колись що зробив? Герострат, що він зробив? Не говорить про нього. Він пішов в місто Ефес, був такий в Греції, і підпалив храм. Про нього стали говорити, що він підпалив храм. Згорів храм. Храм Божий. Так і тут. Є люди, які не можуть, їм говорив про мене. Він вранці, вночі просипається. Як же так про мене перестали говорити? Тому і президент помиляється, коли говорить. Президент помиляється, коли говорить. Може помилитись не тільки президент, а всі, хто підписує закони. Може бути помилку, коли президент підписує указ. Але помилок менше, тому що тут маса людей беруть участь. А слова президента часто – це його слова. Так і будь-якої людини. Я не хочу… У мене позитивна думка про Коломойського в цілому. Я його давно знаю. Розумна людина, ну, я так скажу, мільярдером дурна людина стати не може. І коли мені кажуть, як ви ставитесь до олігархів, ну, скажуть, часто мене питають, як ви ставитесь до Рината Ахметова, з величезною повагою. Крім того, що він дає роботу тисячам, сотням тисяч людей і велику зарплату, крім того, що він допомагає людям Донбасу і дітям, які або зір втратили, або слух, виводить їх до життя. І тим, для мене він
сказав одну найважливішу фразу. Із чотирьох варіантів, які він назвав Донбасу, розвитку Донбасу, він назвав останній і головний – Донбас в Україні. Донбас в Україні! Я вам скажу, не кожен з тих, хто зараз на політичній арені, може так сказати. А Ринат Ахметов сказав, ну я вже відволікся, тому що це для мене болюче питання. Я до олігархів ставлюсь як до всього з повагою. І хочу, щоб не було революційного пафосу 1917 року. Розрушимося до основання, а потім є олігархи, є багаті люди, їх потрібно, їх заслуги мають бути оцінені, їх прорахунки мають бути оцінені, їх недоліки мають бути оцінені, і вони мають жити, як і всі люди, керуючись законом. От і все. В якому стані зараз перебуває економіка нашої держави і чи вдасться зробити економічний нам прорив? Ну, чудо економічне може бути. Країни ж робили таке чудо. Ну, скажімо, Японія. Після війни вона, Німеччина зруйнована. Правда? Там брали участь більше, ніж в Україні, інвестори всього світу. У нас не беруть, тому що ми не створюємо, не вміємо створити умови для інвестицій. Аби ми сказали інвестору, що він буде захищений в Україні, повірте, все помінялося. Я дивлюсь, як Володимир Зеленський зараз, просто сам він, коли виступаючи, каже під мою відповідальність, тому що він бачить, наскільки складні зараз оці рейдерства і таке інше. Його треба все, ну, викорінювати і просто забороняти. Але ж це ж знову ж таки швидко не робиться. Тому інвестори. Раз. Друге. Всі разом працювати. Управління має змінитись. Попередня влада створила, наголошую, систему корумпованого управління країною. Систему. Це не просто окремі випадки. А коли працює система, працюють близькі люди, бізнесмени, родичі, свати, куми. Там уже нічого не знайдеш. Там все покрито мраком. Створили таку. Її треба нищити? Треба нищити. Відповідальність хтось має нести? Повинен по закону, тільки по закону. Тому якщо це все прибрати з дороги, і все використати для розвитку. І ще одне. У нас в офшорах, ну, за оцінками західних експертів, 120 мільярдів доларів. 120. Ми беремо в валютному фонді там, ну, мільярд, два, і ми вже плещемо в долоні, що на кінець дають нам транш. Можна повернути гроші? Ну, були держави, які повертали. Знову ж таки, ця ж сама схема. Дайте гарантії, а не революційний лозунг. Забрати гроші, вони вкрали. У нас же так, якщо людина тільки чуть-чуть піднялася, награбувала, каже. А може не награбувала. Так не може, тільки награбувала. Тоді будуть тікати з України. Якщо ми цю філософію гнилу не подолаємо і справді не знайдемо тих, хто накрав, і тих, хто не накрав, і покараємо тих, хто накрав, причому рішуче, незалежно від того, хто йде він, з якої він там родини, чи з якої елітної чи неелітної прийшов, покараємо. Тоді люди будуть знати, що цих не покарали. Вони своєю працею, особливо середній клас, особливо ті, які дійсно щось заробили і зробили, тоді повірять і будуть об'єднуватись. Тоді інвестори західні повірять. І прорив тоді можливий. Я приїхав, я був в Німеччині, я вам зараз скажу, 1989
88-му році. Ще був ЦК КПРС. Я був в складі делегації як завідуючий відділом ЦК Компартії України. Я приїхав в Берлін. Ввечері, так, нічого. А була зима. Нічого там відпочивати, тому що це через Москву завжди їхали. Паспорт мій дипломатичний був в Москві. Мені його не давали в руки. Я брав там в Москві, їздив і, приїжджаючи, залишав його в Москві. У мене його не було. Я мав паспорт, але він був в Москві. Це цікаво було. Ну, це окрема тема. Встаю вранці, дивлюсь, і з всіх будинків валить чорний дим. Сморід неймовірний. Я кажу, що це таке? Кажуть, Берлін отоплюється вугіллям. Це 1987 чи 8 рік. Пройшов деякий час. Я вже після президентства, і під час президентства, і нещодавно був в Берліні. Слухайте. Ну просто важко, не можна порівнювати. Сучасні, найсучасніші будинки. Все світиться, все горить. Я б запитав, що німці все зробили. Оце, каже, вулиця це вся побудована французами. Оця вулиця вся побудована великобританцями. Це японці. І називають країну за країною. Як? Інвестори. В всіх країнах так. Але відкрито. Та яке, от яке, яка мені різниця? Хто побудував будинок? Земля моя. Якщо це земля не сільськогосподарська, ясно, треба продавати землю під будинок, так? Але не сільськогосподарська. Незалежно від того, це іноземець чи ні, він побудував завод, дає людям зарплату, платить податок, люди задоволені, він все вичистив, вулиця чистенька, ям немає. Це мені має різниці, це Кравченко чи Сміт? Це для мене має значення? Ні. Отак і тут. Треба відкрити, зробити відкриту дорогу, захищати. Не може людина, це теж розходиться, як кажу, як села, як брехня по селу, коли одного обібрали до Липки інвестора західного, другий вже не прийде, воно все ж передається. От якщо це збагнуть, офшори, все це разом, прорив не тільки можливий, він реальний абсолютно. Причому швидкий прорив. Я переконаний, за 10 років, ну, для вас це мало, для мене це вже багато, але за 10 років Україна може вирватися так далеко вперед, що навіть уявити важко. При такому підході. Будемо дуже сподіватися на щасливе майбутнє для нас, для наших дітей. Вам, Леоніде Макаровичу, бажаю міцного здоров'я.